Ми будемо говорити про замовні роботи і про мрії. А загалом ми будемо говорити про наше улюблене місто Тернопіль, яке як для тебе, так і для мене стало рідним. Але рідним стає місто тоді, коли ти сам визначаєш, чи хочеш ти бути рідним для цього міста, а чи не хочеш. Я, наприклад, захотів бути сином, якого з любов'ю прийняло те місто. Як ти, до речі, вважаєш, Тернопіль когось не приймає? На жаль, він приймає всіх. Ну от мене якраз... Він приймає всіх, тому що це Вавілон, і можливо, що якщо ми будемо говорити про геополітику, то ми можемо говорити, що у нас уже в місті скоро менше тернополян стане, а більше приїжджих людей. Чому він приймає всіх? Він через те, що він обнулився, чи це його така карма? Я думаю, що він... має один ганж – це толерантність. Тому що приймати треба достойних, а недостойних треба гнати з місця. А прийде такий період, коли Тернопіль буде когось гнати і вибирати? Чи йому не судилося, напевно? Як ти відчуваєш? В радянські часи його дуже часто вибирали радянські офіцери, які йшли на заслужений відпочинок. І вважалося, що Тернопіль – це найзатишніше і найпрекрасніше місто в Україні. Я думаю, що воно не перестало бути ним. Правда, треба дещо модернізувати, дещо створити нове і дати нове дихання цьому прекрасному місту. Розкажи про роботу. Що тебе спонукало до її створення? Тепер, що... А от спонукало мене до її створення. Я не малюю замовних робіт. Принципово. Але тут є один шкварок тернопільський, якого називаю Тарас Циклиняк. Так ось, він попросив, щоб я сотворив роботу в своїй стилістиці, але де показав топове місце Тернополя. Топове для кого? Ну, я думаю, що для кожного міста топове, тому що це місто, з якого розбудовувався сам Тернопіль. А безумовно, що, мабуть, середні віки, якщо говорити, то спочатку будувалося цитадель, а далі будувалися церкви. Може, я не історик, і може, я добре цього не знаю, але мені здається, спочатку замок, оборонна споруда, а потім все інше. І все життя, по суті, в місті йшло довкола цього форпосту влади, будемо говорити, тому що без влади нікуди. Тому я вибрав замок, бо це моя особлива любов. Я його трошки витягнув так до неба. Витягнув до неба і зробив його у космічному вимірі. Тобто в цій роботі він існує поза часом і поза виміром. Так бачить людина, яка творить. Але в мене є мрія. Пам'ятаєте пані Королевську, яка обіцяла нам великі пенсії по 500 доларів і зарплати по 1000 доларів, якщо її виберуть. А от в мене є мрія не в грошовому вимірі і не виберіть мене, а я все-таки мрію, що прийдуть часи, коли ми обіб'ємо штукатурку з цього замку,
ми побачимо те старе каміння. Так, воно буде старе і, можливо, постарене, і, можливо, для нашого красивого ока воно буде варварським. Але хотілося б в центрі мати те живе, яке було збудовано давно і залишило по собі ту енергетику. А особлива мрія, безумовно, це добудувати замкову браму, щоб наш замок був подібний на замок, а не на просто будівлю.